Український мед експортуватимуть до Японії. У країні сонця, що сходить, його споживають по 50 тисяч тонн на рік. Однак майже не виробляють. Наші кореспонденти з'ясували, чи вплине експорт нашого меду на ціну для українців. Сезон пасічний починається з осені. Корму теж потрібно в цей вулей. Потрібно підгодовувати. Це теж уже затрати для бджоляра. Микола – досвідчений пасічник. Бджолярством займається вже 20 років. Каже, справа не клопітна. Втім, на старті доведеться викласти понад 10 тисяч гривень. Пустий вулик новий буде коштувати в районі тисячі гривень. Медогонка для відкачки меду коштує... Хороша медогонка і 10 тисяч гривень. Ще 10 тисяч треба віддати за пристрій для відкачки меду. Однак обладнання не гарантує успіх. Микола пояснює, бджолині сім'ї часто гинуть через хімічну обробку полів. Фермери труять свої поля пестицидами. І коли ти звертаєшся до нього і приносиш з усієї пасіки гору бджіл, він розводить руками. І каже, ну вибач. Наша знімальна група вирушила на місцевий ринок, аби дізнатись нинішню вартість меду. Це акація херсонська, дуже добрий мед. Бачите, як лягає. Акація, виходить, літрова баночка 200 гривень. А от Микола продає мед із Полтавщини. Це ж ніколи 100 гривень літра стоїть, 50 гривень півлітри. Липа 160-180. Експерти прогнозують, такі прайси для роздрібних покупців триматимуться до зими. Нині всі сподівання фермерів на зростання відпускних експортних цін. Днями українським медом зацікавилися японці. Галузь бджільництва України знаходиться в такому розвитку. Це 16-й рік експортувала, то було майже 57 тисяч тонн, в 17-му році 67, тобто кожен день, кожен рік, оце три роки підряд збільшує Україна на 10 тисяч тонн. Наразі український мед експерти вважають найперспективнішим вітчизняним продуктом для експорту. Христина Темченко, Олексій Фалін, Деталі.